лісах Кремінної. Гучно тут. Працюємо з Азовом. Саме тут він тримає оборону. Ви чуєте постріли стрілецької зброї. Ми в кількасот метрах від переднього краю в лісах Кремінної. Тут нині оборону тримає легендарний Азов. Зараз ми на точці, де працюють пілоти зі скидами, які допомагають нашій піхоті відсікати ворога при спробі штурмів. Але сьогодні ми покажемо вам роботу багатьох підрозділів Азову, того самого Азову, який брав участь в легендарній і тяжкій маріупольській операції. Частина людей побували потім в російському полоні, але повернулися до бойової роботи. Побачите сьогодні роботу мінометки Азову, а також як їхні медики в прямому сенсі на ваших очах будуть рятувати життя. Так, кут 0410, 0410. Прицел 54,3. 54,3. Одну огонь. Одну? Так. Спугнули їх, вони розбіжались. Ну, свою роботу поки що виконали. Якщо будуть лізти далі, то ми знову будемо працювати. Одиночними чи лентою? Можеш лентою. 4 вогонь. Працюємо 4 штучки показується. з Азовом. Це вони кидають воги по ворожій піхоті. А щось там змінилося на нулі, що вас попросили відпрацювати? Це просто вилізли, може, ребята. Да, либо супротивник виходить з своїх укриттів, або потрібно прикрити дрон, який робить на них скид. Типу, декілька варіантів. У даному випадку ми працювали по піхоті противника. Це автоматичний гранатомет танковий МК-19, повне його названня Марк. Він працює від стрічки, вогів 40-мм на станіні. Стріляємо на 2-1700 метрів спокійно. У нас навіть коли нам мішає вітер, ми можемо повністю підняти ствол і ми достаємо до своїх цілей. Коли ми бачимо пересування особового складу, працюємо по їх СПшках, коли вони, так скажемо, висовуються, коли їх бачить дрон. Четыре вы выкинули, еще 6 и все. Коригуємо за допомогою пілотів. Це дрони і це коригувальник. Наш командир або хлопці, які вже навчилися. І він бачить розриви на моніторі дронщика і від цього відштовхується, яку дати поправку. В моїй роботі що подобається? Це дивитися потім записи з дронів гарно відпрацьованої роботи. Результат гарно відпрацьованої роботи. На даний момент я займаюся тут коригуванням вогню з МК-19. Це американський гранатомет танковий, автоматичний, а також вогню 8-2 мінометів. Спочатку, коли ми сюди заїхали, тобто вони завжди хотіли просуватись. Спочатку вони не знали, що сюди заїхав Азов, думали, просто якась бригада.
і спочатку вони намагалися нас штурмувати. Але з часом вони дізналися, що тут Азов, вже просуватися не так стали, але почали крити дуже сильно артилерію. Ви в Азові як давно? З 22 лютого 23 року. Ось спочатку пішов на КМБ, як і слід робити. Так. Я дивився інтерв'ю хлопців. Вони казали, що дуже багато бачив, що поранених, і Азов пережив і полон, і оточення. Тому зрозумів, що з часом потрібно буде хлопців міняти, і вирішив зробити такий крок. Ось додатково ще знайомі були в Азові, які казали, що ми даємо класну відсіч ворогу, і відповідно мені захотілося робити так само. Я закінчив курси БПЛАшні, але до цього ще потрохи сам вчився з побратимами, які вже більш досвідчені в цьому. А до цього був в піхоті ще з початку повномасштабного вторгнення. Це було місто Маріуполь на початок повномасштабного вторгнення з 24 числа, бо по 16, якщо не помиляюсь, 16 травня 2022 року. Тоді це було, якщо не помиляюсь, 8 травня, вони на той день нанесли чи 3, чи 4, я точно не пам'ятаю, авіаудари. Перше це був магазин 10, це там знаходились підрозділи забезпечення. Туди я знаю, що прилетів теж авіабомба, та на магазин 20, там також, здається, знаходилась підрозділ забезпечення, та ще люди зі снайперів там відпочивали. І тоді я знаю, що там майже всі загинули. І прилетіло на мій бункер, теж де я був тоді. Я на той момент, кстати, спав. І тоді я пам'ятаю, що мене і ще одного хлопця витягнули під завалів, а решту вже неможливо було. Авіабомба. І внаслідок цієї авіабомби почало обламуватись будівля бункеру, і мене засипало, і я так отримав поранення. І все. Потрапив до міста Новоазовськ, потім був вивезений на тимчасово окуповану територію України, Донецьк, місто Донецьк, де був в полоні. Легкий полон, насправді, був у лікарні, як важко поранений, і все. І потім мене обміняли 29 іюня вже 22-го року, вже обміняли, як важко пораненого. Яке у вас було поранення? Перелом стегна і перелом тазу. Нам не надавали ніякої медичної допомоги, тільки могли попросити обезболююче або якісь уколи. Так, щоб прям повноцінна медична допомога, такого не було. До грудня місяця 22-го мені з цим допомагала патронатна служба Азову. Кстати, донайте патронатній службі, бо вона реально допомагає бійцям Азову і 3-ї штурмової. Це дуже важливо. Так, вони мене поставили на ноги. По здоров'ю ви могли не піти знову служити чи ні? Чи треба було? У мене не такий був важкий полон, як у хлопців, наприклад, в Єленівці, коли зірвався їхній барак, або у хлопців Таганрогі. У мене, можна так сказати, просто, не знаю, як так можна сказати, Бог відвів. Тобто, що я отримав поранення і просто мене як важко пораненого поміняли після цього. І, якби мотивація ще є, наприклад, в мене особисто таке було, як так взагалі так можна взяти та піти. Після цього, що було, взяти і піти. Я не знаю, не можу. Піти, зі служби, плюс мої побратими ще в полоні. І як так, треба ж і хоча б дочекатися, і потім вже якось разом приймати рішення. Але я повністю розумію ті хлопців, не обов'язково азовців, наприклад, з інших бригад, які там після полону хочуть звільнятися, це вже їхня справа. Я поки не планував. Після моєї поранення я вже не змог повернутися в піхоту через поранення, бо тяжкі навантаження, на жаль, я взагалі не можу бігати.
Тому я зараз оператор дрона. Ви зараз працюєте поряд із людиною, ну, тобто ваш побратим, це людина, яка прийшла в Маріуполь, Азовсталь і полон, повернулася все одно на бойові. Як працювати поряд з такими людьми? Ну, це мотивує, тому що людина, незважаючи на травми, на поранення, які отримала, вона продовжує свій рух. Хоча багато хлопців, які сидять на гражданці, вони цього не роблять. Тобто це ще більше мотивує працювати, і ти розумієш, що твої там або поранення, або якісь ситуації, вони не так важливі. Тобто ти розумієш, що люди пережили більше і могло бути набагато гірше. І це мотивує далі працювати і виконувати роботу свою якісно. Хлопцям, які зараз можуть або по якимось причинам на них хочуть йти, то потрібно вже робити вибір, тому що, на жаль, ми не вічні. Рано чи пізно потрібно нас теж буде міняти. Скільки вам років? 20. Мені потрібно відповісти. Ага, дуже звісно. Две мины. Будем работать. Добре. По готовності одну. Дежурный режим. Спасибо за работу. Да, в принципі, все отбыто. Це у нас хто відпрацював зараз? 8-2 миномет, да, позиция. Они отработали тоже по тем же установкам, ну, как по той же позиции супротивника, что и был МК отрабатывал, да. И нанесли вогневе ураження цілі. Готові. Наша аеророзвідка побачила противника, який перебуває на своїх позиціях або продвигається на наші. І ось ми вийшли на бойове чергування. Ну, у разі чого для подавлення ворога. Знищення, подавлення, краще знищення. Декілька орудій. І ми поділені на всі сектора. Кожний міномет відповідає за свій сектор. Тому якось не дуже багато активності, бо то там відбувається, хлопці працюють, ми мовчимо, то ми працюємо, вони нічого не роблять. Вночі, вдень, зранку. Ну, да. Вони намагаються наступати, але у них не виходить. Вони отримують те, що вони отримують, і або відступають, або залишаються там уже лежати. Багато артилерії, багато снарядів, мін, всього. Тому і вони можуть собі дозволити постійно працювати, аби куди теж. В нас же ж були бригади, тут працювали, тому вже коли заїхали, десь вже не був ціл. Ну і далі, типу, його валяють, скажімо так. Десь прилетіло в дерево, там десь поруч дерева і так далі. Тому якось так. Коли погода спекотна, прилітає, треба там от трошечки, щоб воно запалилося і все, і пішов горіти ліс. Виходиш, тушиш, якщо десь біля тебе поруч, або там їдеш додому, теж видно, там горить, купа диму, дихати важко. Я ще був під Запоріжжям. Ну, тут більший інтенсив, мені так здається, деколи. Ну, типу, з обох сторін. На Запоріжжі я помітив, що ми в основному насипали по противнику, а він там не дуже активно відповідав. Я безпосередньо споряджений, тобто я готовлю міну для того, щоб вона полетіла і все. Тут міна готова, просто знімаю декілька порохів, а якщо це радянська міна, то просто нав'язую пороха і вставляю піропатрон і взривак вкручую. Все. Коротше, це американська міна Mortar Shell. Точність у неї повинна бути нормальна, дуже добра і... Дальність. Це дивлячись, з якого міномета стріляємо. Та да. З нашого міномета на 6 кілометрів можемо стріляти. Плюс-плюс. Постріл! Одна пішла. Ну от. Дочекалися.
04. Правіше 4, я прийняв. Плюс прийняв. Готові. Готові. Постріл. Чому кажуть, що в лісі дуже важко воювати? Чим в лісі воювати важче, ніж на рівнині? Нам, наприклад, як мінометникам, треба вибрати гарну позицію для того, щоб ми закривали певний сектор, для того, щоб це якась місцина була, не мішали ніякі дерева. Ну так, ясно, що ти облаштовуєш позицію, тобто пісок, все, якщо прилітає, все засипається, обсипається. А окопи не такі гарні, як на звичайному ґрунті. Ну і взагалі все видно. Ну так, в плані маскування, що в селі можна під дерево поставити, замаскувати під дерево, можна як сарайку його поставити. В плані маскування набагато краще. Ну тут треба от і защитатися, скажімо так, для того, щоб тебе не знайшли. Пройшов КМБ, потрапив в мінометну батарею. От тепер я зараз тут і намагаємося всіма силами нищити ворога, чим можемо. Це гарний підрозділ, гарні командири, які цінують свій особовий склад. Все тут в повному порядку, тому ми прийшли сюди для того, щоб разом робити свою справу. Якось так. Коли відкрився набір в гвардію наступу, ну, перевівся до ТРО, з ТРО сюди. Ну, разом от з командиром розрахунку з МАКом. Ну, один друг досі в полоні, на жаль. Він це азовець? Так, азовець. Той також старий азовець з 14-го року воює. Звістка є від того друга, який там? На жаль, давно вже не було. Ну, сподіваюся, все добре. По розказам моїх друзів, товаришів, я багато чув про старий Азов, яким він був. І це дійсно легендарний підрозділ. Тим паче після того, як вони стримали, так сказати, ворожу орду на Маріуполі, я вважаю, вони заслуговують поваги, пошани і треба бути дурнем, щоб не хотіти долучитись до них. Серед бійців бувають такі, якісь там фрази, що боротися скільки можна це, але в нашій бригаді це не так глобально. Завжди підбадьорюємо хлопців, це наша робота, ми робимо все для нашої перемоги. Сам в тому не відчуваю. До перемоги, до кінця. Всі знали, хто такий Азов, і хотілося бути частиною цього. Ми знали, що тут всі мотивовані, всі добровольці, у нас спільна мета. А це вже близько, так? Метрів 100, далі не. Це далеко. Це ми в Серебрянському лісі, неподалік від Кремінної. Тут зараз воює легендарний Азов. І отут весь час так. Ми чуємо, що тут зранку доволі гучно. Прям таке середньої тяжкості і тяжке прилітає щось весь час. Так, це норма. Це кожного дня так починається, кожного ранку. Починаються артдуелі. Ми тут з серпня знаходимося, в цьому лісі. За цей час ми трохи покращили своє становище, відбили позиції. Коли ми сюди вперше заїжджали, ліс був ще цілий. Спочатку нам сподобалось, як ми тільки заїхали. В перший день ми їхали ще на реконструювання позицій. І по нам прилетів FPV-дрон. Якраз попав під машину, всі вціліли, без поранень, вибралися з лісу. За ці місяці ліс багато змінився. Як сказати, облесів,
Їдемо на взводний опорний пункт Азова. Я пехота. По нашему направлению спокойно иногда ходят, мы их не наблюдаем, передают с коптера. То, что есть небольшие движения, а так они ближе не заходят. Бывают иногда потеряшки. Часто у нас бывало, когда заходила за нашу позицию, возле нашей позиции шастали. Удавалось парням их ловить. Они просто заходят пачками, а наша артилерія, наші міномети їх розбивають. Нам уже багато хто з командирів сказали, що в лісі важко воювати. Ви як піхотинець, людина, яка безпосередньо на передньому краї сидить, не сидить, а працює. Чому в лісі важко? Плохая очень видимость противника, густой лес. Сложно проходимые места, очень много занимает силы, чтобы добраться до позиции. Работать тоже сложно, потому что в лесу это песок осыпается постоянно, из-за этого постоянно приходится работать. Копати в сенсі? Да, постоянно копать. Мечтал я пойти служить в Азов, года 4, думаю. На момент, когда я пошел на БКБП Азова, мне было 19 лет. Я бы и в 18 пошел, но мне сказали, я готовился, но мне родители сказали сначала закончи колледж. Потому что я хотел попасть в это подразделение в Азов, потому что они как семья. Є така тема, я не знаю, багато думає, що там кончені люди і подібне. Але чим гірше, тим ліпше ти відчуваєш себе на своєму місці, і ти такий, коли ти закінчиться це все, ти там з холода заходиш в тепло, ти такий себе живим відчуваєш. Да. Коли холодно, ти там такий в гражданці люди це не зрозуміють абсолютно. Тобі тепло, що ти перед батареєю накрутив, все, тобі холодно, ти батарею накрутив, все, тобі тепло. Тут, щоб зігрітися, ти маєш зробити стільки взагалі. То ти дійсно щасливий в мілочах, во всьому, абсолютно. Покорив цигарку, ти такий, клас. Я сьогодні цигарку покорив, каву попив, то в принципі не загинув, то це вже круто. Так що, цивіли нас в цьому не зрозуміють. Навіть родини наші в цьому не розуміють. Коли там, тобі то, мені то не потрібно. Нащо це? Це щось вторічне, що не є настоящою радістю. Я в Азов долучився в 17-му році і пройшов, і дуже радий, що пройшов саме з цим підрозділом Маріупольську кампанію. Потім був в полоні, мене поміняли. 21.09 я пройшов реабілітацію. Там декілька місяців в мене була реабілітація, бо в мене не було таких ускладжень по здоров'ю для того, щоб довше відкладати. І прийшов на ВЛК, кажу, все, я здоровий, давайте. Мені підписали і повернувся на службу. 22-й рік, як День сурка був, війна, полон, війна. Ми сюди зайшли, ліс був трішечки інакший, бо супротивник не знав, що буде стояти тут Азов, і він був більш розслаблений. Ми зайшли і там, озвучили, що тут стоїть Азов. Да, сюди, звісно, понакидали і особовий склад супротивника, і техніку, і артилерію, і танки більше почали працювати, авіація. Знаючи, як працюють там інші військові формування, що солдат не може підійти до командира і сказати якусь свою пропозицію щодо налаштування биту, налаштування бойових дій. І взагалі, ти солдат, все, виконує мої накази. Азов крайне вообще
відрізняється від цього, тому що будь-який солдат може підійти до командира свого командира, там починаючи від командира роти і вище, з пропозицією по роботі. Бо навіть якщо це буде якась неправильна думка, але його ніхто не засудить за це, і з кожної неправильної думки буде народжуватись щось добре. Багато яких інновацій, там Азов вводить, це багато що йде пропозиція від солдатського складу, бо ліпше них ніхто не бачить бойові дії, жоден командир. Ми приїжджаємо на позиції, ми працюємо з ними, проводимо час з ними, але нема такого, що 24/7 командний склад знаходиться на передових позиціях. До солдатів ми відносимось крайне поважно і завжди готові до них прислухатися, послухати їх. Якесь планування штурмових дій. У нас задіяні командири штурмовых групп. Они, походу, прямой наводкой. Потому что когда мы шли по траншею... Да, на том квадрате через футбольное поле. Индии 3. Короче, вспышка. И буквально оно визуально воспринимается как метров 600. Через поле, 800. через лапку, поняв. З тої сторони десь стоїть у них, і вони прямою наводкою. Да. Накидують. Вот так вот, только вспышка раз, вспышка два. Люблять тут АГСом працювати, бо АГС він дуже рідко вбиває, але наносить шкоди, виводить особовий склад із строю, там маленькі осколки залітають і як мінімум людина тижня на 2 уїжджає лікуватися. АГС он по парням отработал на днях. 4 человека сразу с позиции. Противник атакує, не залишає спроби прорвати оборону нашу. Позиції в піску знаходяться, не так добре тримають вибухи снарядів, навіть якщо воно в декількох десятках метрів падає 152-й снаряд, то траншея засипається. Як саме і бліндажі ми укріплюємо, але все ж таки після обстрілу все осипається і трудно тримати позицію. Ми подивимося на передовій позиції, там його немає. Там всі дерева зрізані, там такі піньки стоять, лише і все. Тому укриття мінімальні, пересування дуже складне, тому що дерева попадані, їх треба переступати, переповзати і так далі. Дуже фізично тяжко просуватися по лісу, це раз. Друге, тому що неможливо нормально укріпити ґрунт у піску. І він осипається дуже часто. Дуже часто. І постійно працюємо, і робота не закінчується. Тяжело, но мы справляемся. А так больше. Надо копать, еще раз копать. Ну и окоп защищает, наверное, 95% от осколков. Если от поранень. Окоп це в лісі, це саме лучше укриття. Коли я дізнався, на яку ділянку фронту вирушаю з БТГером, я зразу почав дзвонити до своїх хлопців знайомих, які тут приймали участь в бойових діях, все інших. І всі такі зразу, всі йойкали зразу. Я кажу, що таке? Вони так, там трошки тяжко. Тяжко в тому сенсі, що це лісиста місцевість. Ви ж розумієте, що тут технікою сильно не поїздиш, маневри також не поробиш. Поодинокими танками, БМП можна спрацювати, але один танк це зараз в наших реаліях майже нічого не рішає, такого так критичного. Розумієте? Також маневри великими групами теж не зробиш. Тільки малі групи, диверсійними, все інше. І ми знали, що дуже тут важко в тим, що в противника колосальна перевага в артилерії. Колосальна тут. Противник тут пробував піхотою, йому не вийшло. І він просто взяв тактику просто рівняти артилерію і все. Бо в нас, наприклад, на одну позицію в середньому там день приходить по 100-120 мін. Це колосальна кількість. Коли вчора були у мінометки, то теж чули, що постійні приходи, їх дуже багато, і реально з чогось важкого, там і нурси казали, ну тобто ми ж, звісно, не бачимо, що це, але по звуку там хлопці орієнтуються, кажуть, що і нурси, і гради були, і, можливо, піон, чи щось таке, такого плану. Так, ну він, ви зрозуміли, крім артилерії, він тут регулярно використовує авіацію. Тими самими кабами
Туалісту, просто закидують туалістами кабами. Каже відверто. Піхотою програють. Ну, артилерії побільше. Тут вже в лісі є ділянки, де лісу майже немає, лишилися тільки такі, так мовити, ми називаємо сернички. Оті залишки, що від дерев лишилися, і, так би мовити, і місячна поверхність. Ну, ми виграємо в, так би мовити, в кмітливості тактики застосування різних засобів. Поработаем, чувствую. Ношу. Угу. Зараз ми будемо працювати із екіпажем БПЛА, який працює зі скидами і допомагає нашій піхоті відсікати ворога. Ми стараємось уразити їхні бліндажі, накриття, подібні цілі. Підлітаю. Розрив. Це радує. Ото наші були. Оце звук нашої? Да. Противник дуже, ні для кого не секрет, що він дуже добре копає. І ми скидами намагаємось, тобто не допустити цього, щоб вони розширялись, углублялись і так далі, і проводили свої інженерні роботи. Вони там за ніч викопують якісь позиції, вдень ми їх розбираємо, в ніч вони знову копають. Так само і сьогодні ми відпрацьовували по позиції, бо вони знову розкопалися, ми відпрацювали, на вечір вони знову будуть відбудовуватися. Як ідуть штурми чи з нашого боку, чи з боку супротивника, ми працюємо постійно, нон-стопом, тому що це дуже допомагає нашим хлопцям. Якщо це наш штурм, якщо противник кудись вилазить на свої бійниці, відпрацьовувати, тобто ми відпрацьовуємо по цим позиціям попереднім. Якщо якщо це там штурм противника і він накопичує особовий склад десь подалі від самої лінії зіткнення, тобто ми відпрацьовуємо туди трохи подалі в тил, щоб, скажімо, розбивати ці групи, щоб вони не доходили до передових позицій. Останні 2 тижні був типу штурм, питались вони прорватися, але не вдало. Ми відпрацьовували, вони почали відкочуватися. Тобі ж в них якось воно панічно виходить. Типу, вони заходять, вони не знають, куди бігти, куди ховатися. Після мого скиду ворог застрелився. Просто дістав свою гвинтівку і застрелився. Якщо ми намагаємось конкретно відпрацьовувати по якимось цілям, то от у них, як і при будь-якій їх війні, яку вони розпочинали, Чечню, Сирію, де вони були задіяні, це коврові бомбардировки. Може влетять не конкретно в ціль, так, по нашим хлопцям, але вони от просто там квадратами цілу там площину криють. Ускладнюється евакуація поранених, якщо вона є. При досить серйозному пораненні турнікет ми не зможемо зняти без кваліфікованої допомоги медиків, а евакуація навіть з передових позицій до тилових, наприклад, займає приблизно годину, а ще на автомобілі їхати з лісу 2 години. Це проблема. Вирішити її неможливо. Він нормальний, стабільний. Ще осколочні, 2 потерміїв. Зараз чергуємо на медевації із бойовими медиками Азову, які вивозять поранених безпосередньо із зони бойових дій. Приходи рядом, 152-й привіт. Як часто обстрілюють. Знаєш, що забираємо людей звідси. Саме веселіше під нульом нам працювати. Там постійно нас криють. Ми ж не тільки на Скоріку, і на кейсі працюємо. Розгорач! На кусочок ставимо і виставляємо.
Будем прикладывать? Да, конечно. Да. Раз, два, три. Что ближе днем? Забрал. Забрал? Ножки. Два. Да. Все, пацаны. Пачки. Передаємо я красну. Ну, передавай так, все рівно. Передавай я красну. Стабільний червоний. Так кидаю, сам би стріляв. Ну так, спина дуже. Має незначне поранення. І саме, що є головне і небезпечне було, це гіпотермія. Він був довгий період на холоді, з пораненнями. І, відповідно, це могло відбитися в не найкращому вигляді для нього. Відчуття було вже знижене, в місцях певних було відсутні. І це саме головне, щоб вони просто відновилися за рахунок тепла і відігріву, і все було добре. Саме цей випадок, він потребував просто хорошого зігрівання. Там можна було ще вливати просто теплі розчини. Пічка була на всю потужність, термоковдри, були пакети зігріваючі спеціальні під ковдрою, щоб вони давали тепло. І, відповідно, на приїзд в лікарню вже він відчував якісь там мінімальні речі по кінцівках, якісь дотики. На війні я недовго. Все якось так. Не те, що не складалось. Я знав, що я піду. Я знав, що я хочу піти. Я знав, що я піду ще до війни, бо я все-таки якось це обдумав, і якась в мене такі думки були, що війна буде. Я не сумнівався в тому, що піде наступ і буде війна. Я був готовий до того, я собі купив форму, щоб вдома ніхто не знав, вона там лежала. І все так і сталося. Просто стало питання потім підрозділу, куди піти. Була повістка, і все. Відколи підрозділ тут, буквально 2 місяці до виїзду я прийшов в підрозділ і фактично з підрозділом вже тут ось цей період. Я прийшов зі швидкої, 16 років на швидкій, і я привик працювати собі спокійно на якомусь такому. І тут навіть на кейсі було таке, що мені кажуть, що ти не рухаєшся, там прилітає, а ти сидиш там і вену ставиш. Загинути можна будь-де. Загинути можна в цивільній медицині десь далеко, в районі, їдучи на виклик. Ймовірність більша, потрібно просто зробити свою роботу, якісно робити свою роботу. Потрібно чоловікам не ховатись. В Азові історично склалася доволі потужна школа тактичної медицини, яку ми розвивали протягом дуже багатьох років. Впровадження міжнародних стандартів як систему ми почали десь в 2016-2017 роках. І це показало дуже хороші результати, власне, під час боїв, та в тому ж самому Маріуполі, коли реально дуже багато людей залишилися живими. Завдяки тому, що вони вміли і знали, як це робити. Зараз ситуація у нас змінилася з дуже багатьох причин, тому що дуже багато особового складу, на жаль, загинуло. Ще дуже багато людей знаходиться в полоні, тобто Азов не формувався з нуля, але дуже велика частина азовців, це вже, власне, вони прийшли у 2022 році, і ми, по суті, відновлюємо, розширюємо бригаду, плюс ми розширилися кількісно, якісно, і в деяких місцях трошки просаджуємося з підготовки, і, власне, ми зараз працюємо дуже активно над тим, щоб цю ситуацію виправити. Основною задачею, яка поставлена тут зараз, відновити рівень підготовки особового складу з тактичної медицини, який у нас був до повномасштабної війни. Найбільша кількість загиблих, поранених в Україні через що? Якщо ми говоримо про превентивні смерті, тобто ті смерті, яких ми могли б запобігти певними нашими правильними діями при бойовій травмі, то абсолютна більшість – це масивна кровотеча або її наслідки. І одним з найбільш розповсюджених наслідків є саме геморагічний шок. Україна, як держава, признала, що дії, які треба зробити, коли людина втратила багато крові і знаходиться в декомпенсованому шоці, це залити назад їй цю кров. Тобто ми це визнали на державному рівні, проте не
велика кількість бригад досі використовує активно кров. Кров, да, дуже важлива. Якби не кров і те, що ми маємо її, нам достає Медрота, Чуді, Кріна, кров до виживаємость хлопців була би критично мала, тому що кров дає нам відстрочку довести їх до лікарів, які зможуть вже зайнятися ним на професіональному рівні, бо кейс медевак не дає той можливості, яка їм потрібна, а кров дає їм шанс вижити. Бо є такі медичні штуки, як те, що можна його влити щось друге, не кров. І ми зараз не про плазму говоримо, про якісь рідини, але він приїде туди, ми його можемо довести живим. Але він помре там, на операційному столі, вже буде, це вам вже більше лікарі розкажуть. Тому кров – це завжди шанс вижити і дуже великий. Деякі бригади не переливають кров, особливо на транспортному етапі, бо у людей часто є мислення клінічне такого формату, як типу, ну я ж довіз живим, ну він же у мене був живий. Люди не думають вперед, люди не думають на 2-3 дні, тиждень, 30 днів. Ми моніторимо кожного з наших поранених, які отримали переливання крові, і ми можемо сказати, що не було ще зафіксовано жодного негативного наслідку, який б відбувався через переливання крові. Ось ці історії, які до сих пір, на жаль, чутно серед начмедів, там евакуаційних команд, коротше, ми довезли живими і все, наша функція на цьому закінчилась. Там до якогось етапу, до стабілізаційного пункту, до медевака, до госпіталя, неважливо. Друзі, ні. Ваша історія на цьому зовсім не закінчилась. Ви маєте знати, що з пораненим відбулось далі. Чи була ваша допомога ефективною? Якщо ефективною, наскільки? Якщо не ефективною, наскільки? В чому саме була проблема? І поганий досвід – це хороший досвід. І ви маєте цьому вчитися. Навіть якщо у вас були якісь проблеми, ви щось зробили не так, то ви маєте про це знати, ви маєте це проаналізувати, зібрати дані і зробити наступного разу правильно. Бо у кожного є свої якісь помилки, їх потрібно аналізувати і не допускати їх в майбутньому, а краще ділитися з ком'юніті. Оці випадки, коли є масивні крововтрати, дійсно, плюс ще додати потрібно плече евакуації, погодні умови, гіпотермія дуже погано впливає на згортання крові. Відповідно, якщо внутрішня кровотеча, яку ти не контролюєш взагалі, і він ще з низькими показниками і ще з переохолодженням, тут важко щось зробити. Все-таки, коли ти робиш заміну крові, щось кисень переносить. Навіть якщо ця кров втрачається в черевну порожнину, все-таки в русло заходить кров, в свою функцію воно виконує. Якщо ми говоримо про необхідність крові пораненим, ми говоримо про те, що воно необхідне якомога швидше. І ми зі свого боку, як медична служба, яка хвилюється за своїх поранених, повинна якомога ближче наближати кров до пораненого усіма можливими технічними методами та методами навчання персоналу, щоб персонал міг з нею працювати. Це той скіл, який мають бойові медики армії НАТО, тобто люди без медичної освіти, які навчилися в своєму активному арсеналі. Це те, що вони вміють, це частина їх підготовки. Дуже часто був зневажливий тон, типу, що кров в окопі переливати будете? І от у мене була така щира дитяча радість того, що в окопі кров перелили. Сейчас, все буде нормально, братан. Мы укололи препарат, это нормальная реакция, не волнуйся. О, дрончик літає. Була поставлена задача відбити певні території, активні наступальні дії. І відповідно під цю задачу було організовано певний сортувальний центр на передньому краї. Ми вирішили вперше зробити таку штуку так близько до лінії розмежування, перелити кров. Тобто, скоріше мати в таку можливість, якщо буде випадок, якщо буде потрібно. І відповідно цей такий випадок стався. Був один хлопчина, який отримав поранення в руку, йому осколок залетів в грудну клітину, і потім, як оказалось, зупинився в печінці. І він був в такому, скажімо, шоковому стану. Там перший, перетікаючий в другий ступінь шоку. І враховуючи те, що там була внутрішня пошкодження грудної клітини, як виявилось потім, черевної порожнини, там могла бути внутрішня кровотеча легко. Плюс життєві показники,
такі як пульс, капілярний тиск, шкірні покриви, вказувало на те, що в людини є певна ступінь шоку. І зважаючи на те, що потрібно було його далі все одно транспортувати, це все одно час до стаб-пункту, так само потрібно було затрачувати ще більше часу, було прийнято рішення прилити йому кров. На місці? Так, на місці. Я тоді був з Чудіком, це наш начмет, і разом в команді. Він на той час підготовував флакон з кров'ю, в цей час я ставив внутрішньовенний доступ, у нас було обладнання для переливання крові, у нас був холодильничок для того, щоб ми могли її безпечно привезти на місце. Він готував. Він готував якраз кров, я в цей час готував пацієнта для переливання. Ще були хлопці, які допомагали евакуйовувати з переднього краю в поранених. І вони так само включались і так само допомагали. Тобто там була така командна робота. Це дійсно можливо, це працює, це можна втілювати і ще запобігати смертей. І рятувати більше бійців для того, щоб вони ціленькі, здорові, знову могли повертатися і в гарному настрої і нищити. Ми маємо нарешті прийти до того, що ми маємо дуже багато ресурсів вкладати на підготовку наших військових і, власне, їх супровід потім на етапах відновлення здоров'я, щоб ця людина повернулася в стрій, бо вона вже має досвід, вона вже має чітке розуміння, що відбувається, бо якщо ми бійця не готуємо, в плані як професіонала, то ми вкладемо в нього ресурси людські, фінансові, бла-бла-бла. І через 2-3 тижні після ведення бойових дій він загине, пораниться і так далі. І нам треба знайти нового бійця, запустити рекрутинговий центр, знайти його, привести і навчити. Для чого? Якщо підготовлений боєць живе набагато довше. Армія – це інвестиційний проект в дуже великому національному масштабі і, власне, дуже на довгу перспективу. Я хотів важливо проговорити, що я дуже люблю ваш канал. Ви всі красавчики, умнички, котики і отак от. Всім привіт. Чим ви займалися до того, як стати інструктором Азову? Архітектурою. У мене 2 освіти – медична і архітектурна. І, власне, коли я закінчував медичний коледж, я зрозумів, що це, мабуть, трошки не моя історія. І малювати мені набагато цікавіше. Я отримав освіту, вищу освіту архітектурну, почав практикувати, вже потрошки набирати оберти. І потім, 13-й рік, 14-й, я зрозумів, що, чувак, мабуть, давай збираємо манатки. Доля розпорядилась саме так. Тобто військовий досвід у мене набагато більший, ніж, на жаль, архітектурний. Щось трошки побудував до АТО ООС. В перервах спробував трошечки. Наприклад, що будували, проєктували? Це в більшості були інтер'єри, тобто до якоїсь великої архітектури я ще не доріс фахово. Невелика архітектура була, але там ті проекти, на жаль, закінчилися на рівні концептів, бо прийшов 22-й рік і дуже багато чого відсіялось з цікавого. Приймав участь у розробці офісу Google, які мали відкриватися, робив для них проекти. Їх майбутні офіси, я не знаю, чи вони відкрилися зараз чи ні. Треба поцікавитись, до речі, цікаво. Але ви 10 років на війні, так? 9. 9 років. З 15-го року. В 15-му ми якраз з другом закінчили один об'єкт, відгуляли відкриття, потиснули руки замовникам. Там десь тиждень я зібрав раму докупи і пішов, власне, вже в рекрутинговий центр писати заяву на вступ до Азовчика. Просто в якийсь момент я зрозумів, що чувак, тебе взагалі там медична освіта, ти щось знаєш, вмієш, і ти можеш бути корисним. І понеслось.
Дуже драматичний момент, дуже класно. Вау! Клас. А це так тут буває, так? Так, да, зараз включить генератор. Угу. От, і 24-го я зранку прокинувся на годину раніше від будильника і взяв сім'ю, заховав по дорозі і погнав Маріуполь. Ну і там все, що там відбулося, власне, про то пробігав всю історію. Дуже цікава аналогія, якщо пам'ятаєте фільм, може він здається, з Томом Хенксом, по-моєму, здається, називається «Інферно». Там були у нього такі флешбеки, там, де він йде по місту і раптом все почне горіти, там шматки тіл, там з-під землі торчать людських, там якісь люди палаючі і так далі. Ну, це було десь схоже. Типа дікуха там була просто максимальна. На той момент ви там порятунком людей займались, так? Ну так, мене направили на той напрямок, де працювали не азовські батальйони, а там трошки зліплений з нуля підрозділ з азовців, ЗСУ, прикордонників і так далі. І там той напрямок, він був, ну, не очікували звідти, власне, наступу, але виявилось трошки по-іншому. І там довелося з нуля збирати евакуаційну команду. Ну, власне, цим і займався менеджер, і сам там їздив, сам надавав допомогу. Там, коротше, така практично адміністративна була функція. Ну, а потім з наступом, з втратами це все почало ламатися. Ну, по суті, всі займалися всім. Була неможливість зміни людей, там, підвозів, там, евакуації нормальної і подібна тема. Кожні там 2-3 хвилини щось там взривалося, по тобі працювали просто на 360. Це, знаєте, як смачний пірог був, і вони просто туди от все відправляли, починаючи від там АГСів, які стояли відносно недалеко від Азовсталі, закінчуючи авіацією, там корабельної артилерії і подібне. Типу, самого пересування по Азовсталі це було, ну, ще той квест для того, що, типу, щоб тебе не уразили. Відносно допомагало це, що у нас був один і той самий калібр, як і з супротивником, і ми могли, знищуючи їх, брати їх БК. Типу, ну, на стрілковку, гранати. І просто люди були вже виснажені, що фізично, що морально. І 300-х було все більше, медикаментів становили все менше. І це було єдине правильне рішення для збереження життя. З Азовсталі ви потрапили куди? В Оленівку. Після того деяких хлопців етапували далі. От, кого там відразу в Росію, когось на непідконтрольну територію Донецької області. Полон це не є добрим, і тим паче полон в Росії. Тяжко, звісно, пройшло, ну, але були люди, яким було тяжкіше, були люди, яким було легше. В тебе завжди там психологічний, там моральний давка на тебе. Там недостача їжі, недостача медикаментів. Типу, ну, так що це як мінімум те, що кожен пережив. А там далі у кожного своя історія, там, типу, були тортури, не були тортури і подібне. Пройшов такий конкурс, як майже рік полону. Оленівка, Таганрог. Майже рік. В травні цього року нас обміняли. Зібрав кабіну докупи, підлікувався, реабілітувався, мабуть, але це не точно. Ну і от тут уже багато місяців, кілька місяців якраз служби. Азовців, не тільки азовців, які опинилися після Маріуполя, після Азовсталі в полоні. У них досвід доволі дуже схожий, він відрізняється лише деталями. Абсолютно, ну, дуже погані умови отримання, погане ставлення і, ну, там, катування, постійні побиття. Це, типу, загальна історія, з якої там, хто був в полоні, ми про це вже сміємося з цього. Ну, там, з ким що робили, ага, зі мною то було, ага, зі мною то, а потім всі сидять і такі. Але ж... От, власне, тепер розумієте, чому я на військові теми з людьми, які для цього не мають стосунку, не спілкуюся.
Дуже часто серед власне, невійськового суспільства зустрічається абсолютно нерозуміння, і на якомусь етапі я навіть перестав з людьми, які не мають стосунку до військових дій, в принципі, піднімати взагалі ці теми. Навіть із серії там, розкажи, що там, все нормально, все хорошо. Все, Бо коли ти починаєш розповідати про якісь речі, якісь там, навіть побут і так далі, дуже часто реакції підтримувати армію, підтримувати своїх друзів, які служать там, в різних підрозділах, так чи інакше дотичні. Ви маєте зрозуміти, що це та історія, від якої не вдасться сховатися, так чи інакше вона торкнеться всіх. І як раніше не буде. Я зустрічаю людей, хочеться жити життя, щоб було як раніше. Мені відверто цих людей абсолютно шкода, бо у цих людей потенційно дуже великі будуть екзистенційні проблеми, бо вони мріють про утопію. Бо просто вона не сприймає цей факт, то окей. Набагато простіше, коли ти проявляєш стоїцизм і приймаєш, от в такий час живемо. Все, давайте думати, як це робити. Якщо, на жаль, багато людей думають, що жити життя. Те, що ось саме цей трушний Азов з Азовсталі, за який ми хапались за серця, коли ви були там, він повертається далі нищити ворога. Нищити або навіть парадоксально рятувати. Я особисто надавав дуже багатьом військовополоненим росіянам допомогу медичну. Саме, власне, на цьому столі. У нас фотографії навіть. Як це робити після того, як ви були у них в полоні і вони вас там катували? Для себе я це пояснив як підсвідоме намагання протиставити себе. Тобто після того, як до нас ставилося, коли у нас там були якісь проблеми медичні, потребували там, у мене в тому числі потребували медичної допомоги, нам її або не надавали зовсім, або навіть карали іноді за це, за прохання, або надавали в настільки мінімальному обсязі, що що є, що немає. Мабуть, я просто зрозумів, що я так не хочу. У мене є абсолютно ненависть до росіян, але немає ненависті до того, хто вже знаходиться без зброї. Ми тут всі знаходимося, може росіяни подивляться, зрозуміють, там наші хлопці сидять. Хлопці, друзі, в когось рідні там знаходяться, розумієте, в полоні. І поки ми їх не вернемо, ніхто не ступиться. Плюс Оленівка. Вони цією Оленівкою, я то всюди говорю, коли скажуть, що братський народ, покажіть їм ту Оленівку. Бучу покажіть, Маріуполь, розумієте? У нас іменно принципово це Оленівка, бо там були хлопці-азовці. Хлопці були такі рекси, що вони мали теж, так би мовити, в них шлях був такий, що можна було, так би мовити, цілий серіал знімати, розумієте? І просто взяти, підірвали і згоріли хлопці. Як такого не можна це робити, розумієте? Це просто принципово зараз. І третє, саме основне, те, що нам треба то все завершити. Я не хочу, щоб мене діти десь взяли за кордоном. Я відверто то говорю. А якщо ми зараз то не закінчимо до кінця, у цьому бардаку я не хочу, щоб мене діти росли. Чесно, бо скільки я свого здоров'я потратив, скільки мої близькі родичі нервів теж здоров'я потратили, бо такого сина мають, вибачайте. Я дуже люблю їх. Розумієте? І ще просто жили оці всі ці. 29 років потратив на це, щоб їй хоч якось допомогти. Наш підрозділ в більшості складається з молодих мотивованих хлопців, і це переважно більшість молоді дійсно хлопці, які як то кажуть, і не прожили достатньо життя, і не збудували своєї якоїсь сім'ї, а здорові дядьки десь там ховаються і, знаючи свої закони, починають там розказувати, що мають право чи не мають права.
Якщо в тебе в паспорті записано українець, і ти себе називаєш українцем, іди воюй, на твою країну напали. Не можна зразу опускати руки. В першу чергу. Ну, не вийшов цей контрнаступ. Не вийшов. На рівні батальйона ми, якщо якась операція не виходить, ми завжди сідаємо, робимо розбір польотів, що ми так викнули, що потрібно нам зробити, щоб наступний раз нам це вийшло. Розумієте? А то, що зараз важкувато, і противник зараз теж всіх, повірте, противнику також нелегко. Просто ви порахуєте, скільки противник втратив техніки, ресурсу при Бахмуті. Скільки він зараз втратив при Авдіївці. Це ось так. По геометричній прогресії. Розумієте? Набагато більше. Що по людському ресурсу, що по техніці. Ми, повірте, менше. Так? Мусимо визнати, є втрати. Но менше. Ну ви просто зрозумієте з військової точки зору, скільки він потратив туди ресурсу. Я просто спілкуюся з хлопцями, то в них кожен ранок FPV-шника там починається з того, що він випиває каву, поки робиться кава, вони їдуть у когось нового танка бомбануть. Противник несе втрати. Дуже великі несе втрати. Кажемо відверто. І не тільки на Авдіївському напрямку, на Куп'янському напрямку, все інше тут. Наші FPV-дрони там за день могли 10 машин їхніх вразити. І коли зараз падають депресняк, би не вийшов контрнаступ, бо десь там посунули, там посунули, там посунули. Ну ви теж розумієте, що противника вже резерва. Що противник колись міг собі лише дозволити 2-3 армії лишити в резерві. В нього зараз немає таких можливостей. Всі починають переживати, бо ходять по цих спортзалах вже і все інше. Я пояснюю. Я кажу, дивіться, питання часу, ми всі будемо воювати, ну будемо відвертими. Ну я не говорю, що всім потрібно бути штурмовиками, піхотинцями. Зараз оцим більше воюють. Будемо відвертими. Навіть зараз знайти хорошого FPV-дронщика важко. Важко. Бо хороший FPV-дронщик не той, що пройшов курси, а там є також людські характеристики, кмітливість, ініціативність і все інше, розумієте, який там буде сам шукати, крутити щось нове, таке от, таке от. І от ці, так мовити, ті живчики розумні, вони штовхають весь прогрес. А цей депресивний стан зараз, він перейде. Потім весна, якісь там удачні 2-3 операції, і вже суспільство знову вже стане велике, все буде добре. Ну, мусить бути добре. Ми вже дуже багато поклали житті хлопців, розумієте, і здоров'я на, так би мовити, на цей важіль. Треба його просто дожати трошки. Історія зараз, нова історія України пишеться, і вона пишеться не просто пишеться, вона пишеться саме українською мовою. Це круто. Це, ну, тут має бути кожен. Ну, не обов'язково всім стріляти. Там хтось їздить за рулем, ти їздиш за рулем, ну, підвозь, ну, типу, хтось там копає добре, да, там, типу, та є тилові позиції, де потрібно їх копати. Там хтось айтішників, от, там, ну, ти тут весілля знімав, так приїжджай сюди, знімай смерть ворогам. Ця спіраль постійна, що слабкі люди створюють важкі часи там, і так далі, так далі. От ми, власне, результат цієї закономірності, і ми живемо в створенні попередніми поколіннями дуже непрості важкі часи. І ці важкі часи вже породили ціле покоління дуже сильних насправді людей, дуже сильних. Ну, закономірно, що у нас попереду дуже хороші часи. І якщо хтось не зрозумів, що попереду буде важко, але буде просто неймовірно цікаво, ну я вам підказую, що попереду буде дуже важко і буде неймовірно цікаво. Тому особисто мене це мотивує залишитись живим і подивитись, що ж там буде далі, бо ми живемо просто в настільки феєричний час. Це просто я дякую, що я живу саме в цей час. Це неймовірно цікаво.